Геть від Москви, державний бюджет, заборгованість та благодійність. Про це сьогодні у випуску підсумкової програми «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Головний дорожник на Закарпатті. Перевірили ремонт шляхів, куди гроші, темрява та нові розв'язки. Боргують у гірських районах, не можуть дочекатися зарплат. Контрабанда та жалоба на захисті батьківщини. Коледж фінансуватимуть виховання майбутніх митців. Допомога красою, благодійні концерти та конкурси краси. Також сьогодні про те, що країна матиме бюджет на наступний рік, що Мукачівський район має нового виконувача обов'язків голови РДА, про посилення відповідальності, інфляцію та доходи, про ремонт важливих міжнародних трас, ціну розмитнення, курс на Європу та НАТО. Ну а починаємо зі згадок трагічних сторінок нашої історії. 85-ті роковини від дня Голодомору 33-го. Слухайтеся у наступні слова. У пікові місяці Голодомору в Україні щохвилини помирало 24 людини. Щогодини – 1440. Щодня – 34560. 4,5 мільйона українців було знищено за 2 роки. Це був спланований геноцид Москви проти України. Вони не змогли забрати в нас свободу. Вони спробували забрати наше життя. Голодомор – акт геноциду українського народу, здійснений керівництвом ВКПБ та урядом СРСР у 1932-33 роках шляхом організації штучного масового голоду, що спричинив загибель мільйонів українців у сільській місцевості на території Української СРСР та Кубані. Через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл та цілих районів тоталітарна система створила для українців життєві умови, розраховані на їхнє фізичне знищення. Визнання Голодомору 32-33 років геноцидом українського народу законодавством закріплено Законом України про Голодомор 1932-33 років в Україні, ухваленим Верховною Радою України 28 листопада 2006 року. Постановою Апеляційного суду Києва від 13 січня 2010 року Сталіна, Молотова, Кагановича, Постишева, Косіора, Чубаря, Хатаєвича визнано винними в організації Голодомору в Україні. На цьому тижні Конституційний суд та Верховна Рада зробили крок в напрямку до НАТО та Євросоюзу. Не прекращались попытки расширения НАТО, в том числе и за счет так называемого ускоренного вступления в альянс Грузии и Украины. Все это, разумеется, потребовало четкой и слаженной работы всех специальных силовых структур, правоохранительных органов и весьма высокого уровня координации их деятельности. Должен сразу сказать, что Федеральная служба безопасности в целом успешно выполнила все поставленные перед ней задачи. Дорогие друзья, я щойно процитував повідомлення з сайту kremlin.ru, їхньою державною мовою. Такою цитатою сайту Kremlin.ru від 29 січня 2009 року зі слів тодішнього президента Росії на розширеній колегії КДБ ФСБ розпочав виступ Порошенко у парламенті перед українськими депутатами. Запитав, як себе сьогодні почувають ті українські політики, які залишили країну беззахисною перед російським вторгненням. Власне, на цьому пленарному тижні народні депутати українського парламенту підтримали у першому читанні проект змін до Конституції щодо стратегічного курсу України на членство в НАТО та ЄС. Законопроектом номер 9037 пропонується внести зміни до Конституції, преамбули 3 статей та перехідних положень щодо стратегічного курсу України та набуття членства в Європейському Союзі та НАТО. Після отримання парламентом позитивного висновку Конституційного суду, комітет одностайно рекомендував підтримати вказані зміни у першому читанні. Для остаточного внесення змін до Конституції цей законопроект мають схвалити 300 народних депутатів на наступній сесії парламенту.
Україна закликала реформувати Радбез ООН. Радник постійного представництва України при ООН підкреслив, що Рада безпеки має бути по-справжньому реформованою, оскільки в нинішніх умовах не може гарантувати мир та безпеку в сучасних конфліктах. Наразі Україна акцентує увагу на двох аспектах – представництво у Східноєвропейській регіональній групі та необхідність перегляду ролі вето в роботи Ради безпеки. О 6 ранку 23 листопада народні депутати України ухвалили державний бюджет – головний фінансовий документ, за яким країна житиме наступного року – року виборів. Ставлю на голосування проект Закону України про державний бюджет України на 2019 рік для прийняття в цілому. «240 за». Бюджет України прийнятий. Рішення прийнято, і державний бюджет України на 2019 рік прийнято. Урядовці кажуть, цьогоріч головний фінансовий документ країни буде вкрай складним через те, що настав час виконувати зовнішні фінансові зобов'язання, повертати гроші, які брали понад 10 років тому. Менше фінансуватимуть діяльність президента на 11%, Кабмін менше на 9%, Верховну Раду менше на 4%. Субсидії за житлово-комунальні послуги населенню на 20% – це 16 мільярдів гривень. Більше фінансуватимуть оборону – всього майже 101,5 мільярдів, МВС на 25%. Нацполіцію на 21% більше, СБУ на 15% більше, охорону здоров'я на 10%, освіту на 13%, соціалку на 27 мільярдів більше. З них покриття дефіциту збиткового пенсійного фонду 166 мільярдів гривень, дороги на 56 мільярдів гривень більше. Інфляцію наступного року пропонують на рівні майже 7,5%, ВВП на рівні 3%, зросте і мінімальна заробітна плата. У 2019 році вона становитиме 4173 гривні. «Укравтодор» завершив роботи з будівництва та ремонту доріг у 2018 році. Про це під час засідання уряду сказав керівник Державного агентства автомобільних доріг України Славомір Новак. За його словами, сезон будівництва та ремонту доріг вперше закінчений наприкінці жовтня, на початку листопада. Далі цитата: «Цього року дотримувалися маршрутного принципу. Наша мета до 2022 року – поєднати всі обласні центри між собою», – сказав Новак. За його словами, на дорогах державного значення виконано 95% робіт. Наш основний принцип – це економне використання бюджетних коштів, наголосив голова «Укравтодору». Із дорожнього фонду Закарпаття отримало 218 мільйонів гривень на дороги місцевого значення та більше 430 мільйонів на дороги державного значення. Вдалося відремонтувати дороги ділянки М25 Чоп, Велика Добруня, М23 Вилук, Велике Купання, дві ділянки на трасі Київ-Чоп неподалік Ужгорода та в Нижніх Воротах. Саме цими маршрутами на цьому тижні їхав і головний дорожник країни. Ірина Грабко продовжить про враження Славоміра Новака від оновлених шляхів та тих, які ще чекають на роботи. Голова Державного агентства автомобільних доріг України Славомір Новак оглянув дороги та мости Закарпаття, на ремонт яких цього року було виділено кошти. Закарпатська область специфічна тим, що у нас, крім покриття, багато штучних споруд. От один приклад цього моста. Тут уже люди працюють практично 2 місяці. Раз на одну половинку проїжджої частини, щоб не призупиняти рух, тепер на другу половину. Розпочав інспекцію головний дорожник країни з відремонтованої ділянки М25. Тут на відрізку між містом Чоп та селом Велика Добрень оновлено 16 кілометрів дорожнього покриття та 3 мости. На цю дорогу цього року виділили 150 мільйонів. Про пророблені роботи та якість асфальтного покриття звітують на місці. На кожному заводі у них є своя лабораторія. Крім того, що ми маємо свої контрольні, свою лабораторію, маємо дорожній контроль якості, який за нами постійно бере проби, провіряє нашу якість, але вони працюють над своїм досконаленням прямо на місці виробництва. Ми приложили вдоль борта лапки і зробили лівнівну каналізацію, вивели воду в канал. Лапки положені для того, що тут нету продольного уклону. Для того, щоб не ламати продольний уклон самої дороги і не робити горки, ми продольний уклон обезпечили лапками. Вони вроді як врівень лежать, а на самом деле вони лежать такими. Но лапка задає поздовжні поклони. Вони лежать з уклоном. Від колодця до колодця. І тому зараз тут працює водоотвод уже там, як треба, і вже було багато дощів, і тут завжди дорога суха. Більше 30 років ця важлива ділянка дороги не ремонтувалася, навіть зважаючи на те, що вона скорочує шлях до кордону від Мукачева на 22 кілометри. Сьогодні місцеві радіють оновленому автошляху та сподіваються на продовження ремонтних робіт і в наступному році. Тут, коли техніку навезли, люди всі ходили, вся села дивилися, що це, що ж чудо тут у Добруні твориться. Таку красиву дорогу, такі водовідведення і таке, як зробили в нашому селі,
то це красота, це дуже радується. Закарпатська область, вона є дуже важлива. По-перше, для держави, тому що це ворота до України, а по-друге, тут мережа цих доріг вимагає капітального ремонту. А ми направляємо від 2017 року серйозні кошти на ремонт доріг в Закарпатській області. Рік від року зростає ця сума. В наступному році також будемо направляти серйозні кошти, щоб продовжити цей ремонт, тому що не можна залишити доріг без продовження. Тобто в цьому році, в 2017 році відремонтували, в 2018 році відремонтували наступні ділянки доріг і будемо продовжувати ремонт в наступних роках. В этом году суммарно на ремонт дорог государственного значения в Закарпатской области, а ремонт, я подозреваю, капитальные и средние ремонты, направлено более 600 миллионов гривен. Более того, при активной поддержке народных депутатов Украины Валерия Лунченко, Роберта Горвата и Василия Петевки было дополнительно направлено из дорожного фонда 200 миллионов гривен. Эти деньги пошли в первую очередь на ремонт дороги М-23, вот, а также короткого маршрута от Мукачева до Чопа, это дороги М-24 и М-25. Зробити зробили, а от вберегти асфальтне покриття від важковагового транспорту, який псує дорогу, не так вже і легко. На Закарпатті не працює жоден ваговий комплекс. Зловили були фури, які мали вагу 80, 100 і більше тонн. Так, після того, як пішла шум по пресі, як пішов шум на Укравтодор, тоді трансінспекція взялася за роботу і, слава Богу, навела більш-менш те порядок. Чуть-чуть, ночі ходять. Ночі але вони беруть і ночі ходять, і цілі автопоїзда. Як зазначив Славомір Новак, ще цього року планують запустити пілотну систему, яка допоможе визначати і в майбутньому штрафувати порушників. В цьому році ще до кінця року ми завершимо процедури закупівель автоматичної контролі вагової в Русі. Це буде перша в Україні така система. Ми робимо пілотну систему на в'їздах в Київ. Це буде 6 таких пунктів на в'їздах в Київ. А в наступному році ми плануємо розширення цієї системи на всю мережу доріг. Тобто, як в цьому році ми запускаємо, в наступному році вона буде працювала як пілотний проєкт на 6 таких пунктів. Ну, просто фура проїжджає, не зупиняється, вона є фіксована, є порушення або немає порушення. Як є порушення, є передача інформації до відповідної служби, служба зупиняє, поліція або трансбезпека зупиняє цю фуру на дорозі і все. Це автоматична система. І вона має саме переваги. І з її важко домовитися на дорозі про взятку або інші речі. Серед оновлених доріг і ділянка М-23 з сполученням Вилок-Велика Копаня. Ця дорога зачіпає напрямки одразу кількох міжнародних пунктів пропуску. Її головний дорожник також оглянув. Ми це називаємо маршрутний принцип. А маршрутний принцип – це нічого іншого, як тільки пріоритетні дороги, які ми відділяємо. І згідно зі стратегією 18-22, яку ми схвалили урядом цього року, на початку цього року, це першочергове завдання для нас – це з'єднати все обласні центри з собою. Тобто першочергове завдання – це міжнародні та національні дороги. Саме важливіше – це транспортні коридори і ті дороги, які з'єднують із контрольно-пропускними пунктами. Бо Закарпаття є своєрідним кордоном не тільки між Європою і Україною, а є своєрідним кордоном між українськими дорогами і нашими сучасними європейськими. І тому наголос ставиться на те, що розбудовувати дорогу потрібно від кордону до центру. І звертати увагу потрібно на Закарпатську область, як на саму область, яка має більше граничі з чотирма нашими європейськими країнами. У наступному році, кажуть дорожники, розпочаті роботи доведуть до кінця та перейдуть до ремонту доріг вже нових напрямків. Сезон заканчивается, но на следующий год планы довольно-таки оптимистичные. И планируем завершить ремонт дороги Чоп-Мукачево. Вот, также активизировать работу на оставшихся участках трассы М-23. Вот, и кроме этого, вполне вероятно, что начнем ремонт дороги Н-13 на территории Закарпатской области. Это дорога Львов-Самбор-Ужгород. А также самые проблемные участки трассы М-06. Это Львов-Стрий-Мукачево.
будущего Ужгород-ЧОП, вот, которые уже исчерпали свой срок эксплуатации и нуждаются в ремонте. Кроме того, мы уже завершаем проектирование новой дороги в Закарпатье. То есть это будет первая скоростная трасса, которая должна соединить город Мукачево с венгерским автобаном М3. То есть по территории Закарпатской области эта дорога пройдет от Мукачево с обходами села Гать до перспективного контрольно-пропускного пункта на Україно-венгерской границе Дида. До слова, голова Державного агентства автомобільних доріг України Славомір Новак зазначив, що ще цього року для оновлення доріг Закарпаття буде виділено додатково 200 мільйонів гривень. Ну, міжнародну трасу М23 берегово Виноградів Велика Купання загальною протяжністю 45 кілометрів водії називали не найкращими епітетами. Цей шлях має стратегічне значення для всього Закарпаття. Про те, що вдалося зробити вже на цій ділянці, Вікторія Василинець розкаже більше. Дорожнє полотно міжнародної траси М23 берегово Виноградів Велика Купання, загальна протяжність якої понад 40 кілометрів, давно потребувало оновлення, як і всі майже 1000 кілометрів доріг державного значення на Закарпатті. Цього року ми приступили і об'явили тендер від Білока до Купані, де був самий жахливий участок. Неодноразово виникали суспільні напруги, були перекриття цієї траси. Вона дуже важлива для регіону нашого, для Закарпатської області, в тому сенсі, що вона пропускає і по ній їдуть усі великовагові транспортні засоби. Вона в зв'язку з тим, що берегово не спроможне із-за аварійного моста пропускати. Всі із пункту Дяково, з Вілока весь вантажопотік виїжджає на Н-09. Загалом на близько 30 кілометрах на окремому відрізку від Вилока до Копані, зокрема до стаціонарного посту дорожньої патрульної служби, де вище згадана дорога перемикається з національним шляхом Н-09, інтенсивні роботи. Відбувається поточний середній ремонт. Влаштовано три шари дорожнього одягу, регенерація, вирівнюючий шар чорного щебеневого покриття і зараз вирівнюючий шар дрібним асфальтобетоном А-20. Вартість одного кілометра такої дороги буде приблизно до около 12 мільйонів вартувати. Цього року ми зробили регенерацію, тому що основа була в жахливому стані. Сучасні нагрузки вона вже не витримувала. Її потрібно було укріпити якось. Багато тут, як ви бачили, лівньових каналізацій, багато мостів, труб, які потребували ремонту перед тим, як зробити вже верхні шари. Ця дорога буде завершена в слідуючому році. Йдеться про вирівнювальні нижні шари дорожнього одягу, кажуть дорожники. Завершальним акордом його відновлення стане верхній шар вже року наступного. Тут ще буде з полімер асфальтобетону, так званий ШІМ А-20, який забезпечить дуже високі експлуатаційні характеристики. Джерелом фінансування став державний бюджет. Велику увагу приділив цій дорозі депутат обласної ради Мирослав Білецький, який включив її як найпріоритетнішу дорогу. І на сьогоднішній день ми бачимо, що роботи у нас вже підходять до завершення в цьому році. Підрядна організація, яка виконує роботи, взяла на себе великі зобов'язання виконати ці роботи в цьому році, маючи розуміння про те, що фінансування на цю дорогу в цьому році не передбачено в повному обсязі. Наразі підрядники виконали робіт на суму 300 мільйонів гривень, профінансовано 200 мільйонів. Завдячуючи депутатам Верховної Ради, в першу чергу я їм буду завдячувати, тому що вони підхопили цей проект, вони його лобіювали. Це Валерій Валерійович Лунченко, це Василь Петьовка, це Роберт Горват. Вони працюють таку дружню команду постійно на співпраці з Кабінетом міністрів. І, чесно говоря, мало хто вірував. Під час візиту Володимира Борисовича Гройсмана в Закарпатську область ми звернулися до прем'єр-міністра з проханням виділити кошти на ремонт цієї дороги. Він відгукнувся на наше прохання. Запевнена в тому, що 200 мільйонів гривень в цьому році буде передбачено на цю дорогу. Ми маємо вже розуміння, що близько 100 мільйонів гривень маємо дефіциту по виконаним роботам. Але ми переконані, що ці кошти до кінця року спільними зусиллями будуть направлені до Закарпатської області, і ті роботи, які виконані, будуть в повному обсязі профінансовані.
Стартували роботи ще влітку. З 12-кілометрової ділянки від Вилока до Виноградова далі продовжили ремонт від Виноградова до Великої Копані, а це 8,5 кілометрів. Наразі ведеться ремонт у самій Копані, як біля поста, так і по всій центральній дорозі села, з облаштуванням всіх комунікацій та оновленням мостів. Цей проєкт є складовою по логістичному об'єднанню пунктів пропуску Європейського Союзу з основними артеріями України. Реалізація таких проєктів дає можливість Закарпаттю та й Україні в цілому розвиватися. Це залучення інвесторів, це залучення туристів. І взагалі дуже приємно їздити по таких дорогах, яких в нас ніколи не було. Старожили Верхньої Копані пригадують, що дороги були ідеальними лише за часів їхнього дитинства. Транспорту багато, ями не успівали латати, бо тепер думаємо, що все буде добре. Надіємося, що буде добре. Десятиліття без капремонту призвели до не найкращого стану центральної вулиці. Місцеві в очікуванні змін. Добре, дуже, коне. Як вам казати, то буде вже як благодать буде. Що вже не буде, хочемо. То дивіться, які хати були всі залопані, і тепер ще тепер не можна обновити навіть. Наші підрядчики, які от, бачите, виграли цей тендер, це сучасні організації, які вже на ринку знаходяться не один рік. Вони вміють будувати, і ми показуємо і нашому народу, нашим закарпатцям, що є люди, якщо є кошти відповідні, є відповідні організації, які будуть будувати сучасні автомобільні дороги. Окремий відрізок автомобільної дороги М-23, а це той, що проходить через саме місто Виноградів, цього року оминули. Його планують відремонтувати у 2019-му. У самому місті Виноградові є багато інженерних комунікацій. Це каналізування, це водовідведення, це вода, це які зараз, якщо б ми розкопали, то ми б не встигли це зробити. Тому було прийнято рішення доробити цю дорогу, дати можливість проїзду машин. А Виноградово ми обіцяємо, що на другий рік обов'язково зробимо все місто. Через Виноградово пішов потік дорожнього вантажного транспорту, який роздавив всі дороги. Дорога буде хороша від Вілока, від Берегова до цієї дороги, яка зараз вже ремонтується, до центральної дороги М-09. Дорожня реконструкція триватиме і наступного року. І до інших подій. 23 листопада в Мукачівській райдержадміністрації Геннадій Москаль представив громаді виконуючого обов'язки очільника Мукачівської райдержадміністрації. Ним став Ілля Токар. Призначити Токаря Ілля Івановича відповідно до статті 6 і 39 закону про місцеві державні адміністрації з метою безперебійного функціонування державного органу, покласти на Токаря Іллю Івановича, заступника голови Мукачівської районної адміністрації, за його згодою з 23 листопада 2018 року тимчасово виконання обов'язків голови Мукачівської районної державної адміністрації. З чим я вас і вітаю. Першими векторами роботи для Іллі Токаря, за словами Геннадія Москаля, мають стати дороги в районі, саме їх ремонт, оскільки, на думку голови Закарпатської обласної адміністрації Сергій Гайдай, місію із відновлення автошляхів у Мукачівському районі провалив. Пан Гайдай провалив. Два райони у нас провалили. Великий Березник і Мукачівська РДА, ремонт капітальний і середній поточний ремонт автомобільних доріг районного значення. Очільник обласної адміністрації каже, у Мукачівському районі є цілий ряд важливих питань, які потребують негайного вирішення, тож залишити адміністрацію без керівника просто неможливо. Ви бачили, скільки люди піднімають питання, і більшість з них, 90% – це дороги. І це саме гірше. Це от два райони, які абсолютно керівництво, не я хочу ще після цього поспілкуватися з паном Токарем, сказати, що в першу чергу подивитися, що голова обласної, тої ж районної ради запропонував. Ми буквально сьогодні все перекинемо. Головне, щоб воно було на пользу людям. Тому це і зв'язано з тим, що людина оказалась безвідповідальна. Тож, 23 листопада виконує обов'язки голови Мукачівської райдержадміністрації Ілля Токар.
Мукачівська міська рада повідомила, що на цьому тижні стартували масштабні роботи з прокладання нової дороги Андрея Шептицького у Мукачеві. Роботи стартували буквально за кілька днів до зими. Той час, коли по всій країні дорожні роботи вже підходять до завершення. В народі цю дорогу називають дорогою до Нового Сільверленду. На її будівництво провели тендер на більш ніж 20 мільйонів. Про початок будівництва, світло, перспективи лікарні і не тільки – далі мої колеги. Офіційно на сторінці Мукачівської міської ради у Фейсбук оприлюднено інформацію про початок будівництва вулиці Андрея Шептицького, якої ніколи до цього часу навіть не було у плані міста. Тихенько промовчувала щодо виконання робіт по будівництву вулиці Шептицького. Не враховувала ніяких думки наших містян, не враховувала ніяких думки активістів. Просто взяла і прийняла рішення щодо будівництва цієї дороги. Навіть не зустрічуся ні з ким, які би могли аргументувати своє за і проти. Загальна кошторисна вартість об'єкту становила 23 мільйони 526 тисяч гривень. Згідно проведених тендерних закупівель, заключено договір з підрядною організацією «Технобудцентр» на виконання робіт на загальну суму 20 мільйонів 706 тисяч гривень. Це тільки початок. Ви бачите, ми сьогодні бачили, як розпочато тернопільською фірмою будівництва цієї дороги. Я черговий раз скажу, що невиконання бюджету тягне за собою оці роботи не наших платників податків, тобто фірм, які знаходяться поза межами нашої Закарпатської області, поза межами нашого міста Мукачево, які платять податки по місту знаходження, тобто місто Тернопіль. На жаль, ми з цього нічого не маємо. І поки в Росвигові будують дорогу, яку містяни у свій час назвали дорогою до Сільверленду, інші мукачівці борються з пітьмою, що накриває вечірнє Мукачево. Люди, які повертаються додому пішки, кажуть, єдиним орієнтиром у цей час доби для них служить світло з вікон будинків. Велосипедисти ж змушені одягати сигнальні жилети, однак часом і це не допомагає. Ну трошки так, трошки некомфортно, тому що багато ям всяких тут, води багато. Було б краще, якби освіщена вулиця була. Машина цепляла такою. Бувало таке, що у вас? Що, я жилетку беру. Бачите, я стараюся їздити, на велосипеді їздити по тротуару, щоб не потрапити під машину. Я обережно по тротуару, я обережно мушу їхати, але теж не проїжджа частина все-таки. Дуже некомфортно і дуже небезпечно. Нагадаємо, міський голова Андрій Балого у своїй передвиборчій кампанії обіцяв, що до кінця 2017 року всі мікрорайони Мукачева будуть на 100% освітлені енергозберігаючими ліхтарями. Однак поки що мер встиг подбати тільки про освітлення адміністративних будівель та пам'ятників, на що були витрачені мільйони гривень з бюджету міста. Про те, що в Мукачеві проблеми не тільки з освітленням, але й з медзакладами, українці побачили у випуску програми «Інспектор міста». Зокрема, інспектора розчарувала мукачевська ЦРЛ. Тут наразі потребує ремонту чимало відділень, зокрема і терапевтичне. Ми вже тиждень думаємо над ідеєю взагалі радикальної перенесення лікарні, будівництво повністю нового комплексу лікарні в околиці міста. Чому? Ми можемо побудувати енергоефективну будівлю у два рази меншу, а існуючу будівлю можемо продати за ринковими цінами і ті ж самі кошти оплатити. Тож, як бачимо, зі слів міського голови, на черзі нові мегапроекти та незрозумілі продажі. В той час, коли жителі міста сподіваються отримати елементарне, що потрібне для життя, принаймні дороги та освітлення, щонайменше, на що вони свого часу сподівалися. Без зарплати вже кілька місяців бюджетники Волуваччини. Мова йде про медиків, освітян, працівників бібліотек і навіть сільських голів. Минулого року вже була аналогічна ситуація, наразі історія повторюється. В окремих гірських селах заборгованість для працівників вже сягає 3 місяців. Навіть голова обласної адміністрації Геннадій Москаль заявив, що через відсутність фінансування окремі сільради готові ледь не саморозпуститися. Яка ситуація в Воловецькому районі та коли тут отримують зароблені працівники, які фінансуються коштом, в тому числі і сільських рад, Ірина Ковальчук розкаже. Знімальна група завітала до амбулаторії села Жденіво, що на Воловеччині, аби дізнатися про ситуацію з кором. Проте колектив медзакладу буквально навперебій почали розказувати, що вже 3 місяці сидять без зарплати. Людям, як то кажуть, накипіло. У жахливих умовах. Воду не є, вчора лимперовий уключили. А зарплата? За серпень нам іще повністю не виплатили. 4-й місяць, так, пішов.
Питаємо, коли будуть гроші, не знаємо. Чекайте 20-го, чекайте після 20-го, чекайте після 5-го, прийде субвенція, немає субвенції. Ми не можемо ніде звернутися, чому немає. Хочете робити? Робіть. Не любиться чемодан в руках за границю. Бензину у нас. Бензину місяць у нас автомашина сімейної медицини від 1-го числа. Зняли з нас акумулятор, забрали з нашої. На виклики не можна. Знаємо чому. Каже, якщо ви входитеся, значить вам так добре. Люди возмущаються нам. Не любить вам все чехи. Комунальні послуги, якщо ми не оплатимо на протязі 10 днів, нам приходить попередження і нас відключають. Нам не дають ні відсрочку. Я вже не буду казати за кредити, і як діти наші до школи ходять, і як діти ходять до училища, якими їх способами ми ходимо. Нам ганьба, ми на державній роботі, вроді би престижна наша професія, не є докус пуста така професія. І ми йдемо у магазин і просимо, будьте добрі, запишіть мені хліб, улій, масло. Ми не просимо не курити, не пити чоловікові там чи ще щось. Працівники амбулаторії, а їх 23, обурені, що проблема із заборгованістю для них уже норма. Минулого року медики були вже у подібній ситуації. Як можна робити в таких умовах і як можна виживати при такій зарплаті в нашій державі? Прошлому року так зверталися, ходили в нижні ворота, перекривали трасу, щоб нам виплатили заробітну плату. Боргують, як і минулого року, працівника в дошкільних навчальних закладів. Третій місяць у нас немає заробітної плати, не отримуємо, години відпрацьовуємо, на роботу ходимо в звичайному режимі, але сім'ю, на жаль, годувати немає можливості, бо немає коштів, у нас нулі. Від вересня місяця ми отримали тільки аванс і все, і потім жодної копійки. Звертались до районної адміністрації з таким проханням, вони казали, грошей немає, і відповіді так і немає. На жаль, така ситуація, знаємо, що робити, але квитанції за газ приходять, їсти діти треба, виживати не знаємо як. Це всіх, це техперсонал садочка, вихователь, всі садочки району. Жалуються. Проте цього року історія повторюється, але вже триваліший термін і у більших масштабах. Так, проблема із заборгованістю заробітних плат зачепили й працівників культури і бібліотек. На рахунок зарплати працюємо без заробітної плати на сьогоднішній час вже другий місяць, вже третій місяць. Третій місяць, так. І як працюєте? Ну, як працювали, можна сказати, робота, як йшла зарплату, так працюємо без зарплати. Надіємося, що може заплатять. В бюджетній сфері є заборгованість, як у секторі культури, так і у секторі освіти. Фактично, і садики, і бібліотека, і клуб, і техпрацівники в школах мають заборгованість. Без зарплати також і сільські голови Воловеччини, дотаційних населених пунктів. Наразі не отримує апарат сільської ради, але, наскільки мені відомо, є зараз проблеми із виплатою заробітних плат в установах культури, бібліотеки і будинку культури. У зв'язку з таким важким фінансовим становищем нашого Ірівського району у нас в даний час є заборгованість по виплаті заробітної плати. Наразі ми зверталися як в районну адміністрацію, так і в державну обласну адміністрацію. Є деякі потуги і нам обіцяють вирішити наше питання. Прошені, ми стараємося працювати в мірі можливості. Звісно, це дуже впливає на якість роботи, тому що відсутність, потрібно сплачувати як за енергоносії, так і потрібно придбати і бумагу, і фактично, він прийнято, щоб працював, тому що це проблема буде така, що проста довідка, ми їх не будемо мати змогу просто її видати як таку. Хотіло б це що? Звернути увагу на наші проблемні гірські села, як на рівні держави, в першу чергу, тому що, наприклад, потрібно сприймати відповідні закони, щоб відповідно фінансувати саме, наприклад, ці з бюджетну сферу із цільовим спрямуванням із держави. Про проблему заборгованості працівникам бюджетної сфери Воловеччини знають і коментують представники районної влади. Дуже погана ситуація, бо давно ми такої заборгованості не мали по бюджетній сфері. В районі, та й не тільки в нас в районі, наскільки відомо, лише три райони мають власні кошти покривати ці зарплати. Але цього року дуже накипіла ситуація. Вже одного разу бастували техпрацівники, теж трасу перекривали були, якось кошти знайшлися. Я не знаю, як вийти з цієї ситуації. Наша влада має про це турбуватися. На прошлій сесії я давав таке звернення, щоб збиралися делегацією
депутати, в тому числі, щоб йшли до адміністрації, вони мусять дотувати нас. У нас у районі коштів немає для забезпечення дуже величезної кількості заробітних плат. Очікуємо надходження медичної субвенції, очікуємо. Уже маємо розподілені кошти. Ці кошти дають нам можливість розподілені вже покрити всі борги по заробітній платі медичній галузі. А далі рухаємося далі по освітянам і по сільським радам, і по техперсоналу. Дивіться, у нас поступає медична субвенція, да? Зразу йдуть прибутковий, поступає в районний бюджет. На сьогоднішній день у нас перевиконання складає 103%, що не дає можливість нам розподілити перевиконання плану. Ми маємо, згідно законодавства, розподілити свої додаткові надходження тільки при наявності перевиконання бюджету на 105%. Ми маємо надію, що зараз, якщо ми виплатимо заробітну плату медикам, у нас поступить прибутковий, і ми розраховуємо, що будемо мати вже перевиконання свого районного бюджету. Відповідно, перевиконання свого районного бюджету ми знову ж спрямовуємо на заробітну плату нашим працівникам. Що стосується зарплат сільських голів, Валентина Рогова каже, це питання не до райдержадміністрації. А ми що до сільських голів маємо? Ну, але сільські голови мають свої бюджети. Щоб сільські голови заплатили сільську плату, вони повинні виконати дохідну частину бюджету свого. Плюс до того, ми їм вже з районного бюджету давали цього року кошти два рази спрямовували на заробітну плату. Згідно бюджетного кодексу ми не зобов'язані їх фінансувати, але вважаючи таку ситуацію, ми вже їм два рази виділяли кошти. Працівники бюджетної сфери в Оловеччині сподіваються, що отримують зароблене і не доведеться людям знову вдаватися до рішучих дій, перекривати дорогу, як минулого року. З 10 до 7,5% знизиться інфляція в Україні в 2019 році. Такі прогнози дають аналітики. Інфляція в Україні сповільниться в наступному році до показників 2013-го. Проте Нацбанк України у 2018 році анонсував підвищення інфляції з майже 9% до 10,1%. Прогноз на 2019 рік – 7,5%. Що думають про це закарпатці та фахівці – дивіться далі. Україна – найбідніша країна Європи. Згідно з даними останнього звіту МВФ, за показником ВВП на душу населення, Україну обійшла лише Молдова. Також Україна отримала останнє місце серед країн, де офіційні зарплати найменші. Крім того, на покупну спроможність українців впливає інфляція. Люди обурені, адже ціни постійно підвищуються, тарифи на комунальні послуги зростають. Одним словом, життя знецінюється. Я пенсіонерка, та як не мої діти, та я не маю на лікарство. 40-43 роки я проробила. Життя тяжоле. Тоді було 10 рублів, принесли дві сумки. Тепер невозможно. За 100 рублів не йдіть на базар. Яблука купить. Усі необхідні ресурси для процвітання України наявні. Але з кожним роком пересічним громадянам жити стає дедалі нестерпніше. Ми не використовуємо свої трудові ресурси. Крім трудових ресурсів, ми маємо розуміти, що ми дуже багаті на корисні копалини. Ми дуже багаті на саме розташування нашої країни. Ми в центрі Європи, де ми маємо вихід і в море, ми маємо гори. Ми маємо все для того, щоб ми жили достойно і багато. Біля 50% у нас людей – це на межі бідності. Тобто заробляють суто на комунальні послуги і на частку харчування. Виникає питання, чому такі працелюбні українці так бідно живуть на родючій та багатій землі? Якщо б закони діяли для всіх однаково, то ми б могли говорити щось щодо збагачення наших простих людей. Корупція, яка сьогодні діє у нашій державі, це поглинає все позитивне, що робиться нашими людьми. Як наслідок, тінізація доходів, у результаті чого чималі кошти не надходять до державного бюджету. Дуже багато людей, які отримують заробітні плати офіційно по мінімалці, а іншу частину – це в конвертах. І це вся тінізація доходів наших мешканців дає збіднення нашого народу. Чому? Тому що якщо б ми виконували ті закони, які діють в нашій державі, то вийшовши з тіньових доходів, то ми б могли понад
50 мільярдів доларів отримувати щорічно до казни нашої держави. Верховна Рада підтримала проект державного бюджету на 2019 рік, у якому передбачено зростання соціальних стандартів. Зокрема, мінімальна заробітна плата підвищиться на 12% і становитиме з 1 січня наступного року 4173 гривні. Проте інфляція в країні неминуча. Аналітики, згідно з даними Reuters, прогнозують зниження її рівня з 10 до 7,5%. Інфляція взагалі це негативне явище, яке давно вже відомо людям, і в загальному, якщо по-простому сказати, то інфляція – це знецінення грошей. Причин інфляції є багато. Зараз, якщо взяти в Україні, то, звичайно, основним інфлятивним таким чинником – це є те, що Україна – це воююча держава, і величезні кошти вкидаються у те, щоб належним чином вести збройне протистояння, були нещодавно підвищені і заробітні плати, і пенсії пенсіонерам. Якщо це не супроводжується збільшенням випуску продукції, то, звичайно, призводить до інфляційних процесів. Гроші, які не підкріплені товарами, які випускаються всередині країни. Ми все одно ці кошти витрачаємо на закупівлю іноземних товарів. Тобто маса грошова збільшується, а виробництво товарів в Україні залишається на попередньому ринку, це на рівні. У бюджеті на 2019 рік закладено макроекономічні показники з ростом реального ВВП на 3% при інфляції 7,4%. Обсяги випуску товарів на даний момент часу не збільшуються. Ми дуже велику кількість товарів закуповуємо за кордоном, на що витрачаються валютні кошти. І це також певним чином призводить до інфляційних процесів. Сподіватися на щось краще з нинішніми темпами зростання інфляції, я думаю, немає такого в нас прогнозу. Виходить, уряд з одного боку підвищує доходи населення, а з іншого – інфляція їх, як то кажуть, з'їдає. І покупна спроможність пересічних українців знижується. І в результаті Україна найбідніша у Європі. Верховна Рада України посилила відповідальність за керування транспортними засобами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. За законопроект проголосували 239 народних депутатів. Зокрема, стаття 286.1 проекту закону про керування транспортними засобами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції за кермом, передбачає покарання у вигляді штрафу від 17 тисяч до 34 тисяч гривень з позбавленням права керувати транспортними засобами на термін до 3 років. Також в останній редакції документу йдеться, що самі дії, вчинені повторно, каратимуться штрафом у 51 тисячу гривень з позбавленням права керування від 2 до 3 років. На цьому тижні президент підписав закони, що легалізують ввезення з порушенням митного та податкового законодавства автомобілі з європейськими номерами. Цитую, всі кошти від цього від першої до останньої гривні підуть до пенсійного фонду на покриття його дефіциту, на індексації пенсій, на виплати в першу чергу тим, хто отримує мінімальну пенсію. Так прокоментував підписання закону Порошенко. Нагадаю, акцизний податок для ввезених в Україну авто буде змінений. Розмір акцизного податку, який треба буде сплатити, дорівнюватиме базовій ставці, помноженій на коефіцієнт двигуна та коефіцієнт віку. В той же час значно виростають штрафи за порушення термін перебування нерозмитнених автомобілів на території України. І в продовження історії, яка минулого тижня шокувала всю Україну, мова про загибель прикордонника під колесами контрабандиста, якою є реальна відповідальність за такі дії. Як реагують на все прикордонники та чому не застосовували зброю, Світлана Комлєва розкаже. Так, автомобіль зупинився у бік кордону, рухаються особи. Три особи. Саме так починається операція з виявлення та затримання осіб, які намагаються незаконно перетнути державний кордон і пронести із собою контрабандний товар. Чергова частина подає сигнал тривоги оперативній групі, яка виїздить на місце події. Це займає лічені хвилини. І таких випадків за плечима досвідчених військовослужбовців не одна сотня. Нерідко контрабандисти переправляють товар річкою, адже значна ділянка кордону на території області проходить по Тисі, а це майже 190 кілометрів. Шукаючи мілководдя, контрабандисти намагаються нелегально переправити здебільшого тютюнові вироби на інший берег. Порівнюючи з минулим роком, кількість спроб
майже однакова. Щоправда, характерним для минулого року було намагання переправити через кордон невелику кількість тютюнових виробів. Зараз дії правопорушників стають більш зухвалими, і вони намагаються здійснювати переправлення через кордон більш значних партій тютюнових виробів. Тільки на румунсько-українській ділянці кордону з початку року було затримано понад 30 осіб, які намагалися незаконно перетнути кордон. Половина з них були в гідрокостюмах. На цій ділянці державний кордон проходить річкою Тиса. Цей берег – це українська територія, інший вже Румунія. Відстань між двома країнами тут приблизно 30-40 метрів. Прикордонники розповідають, тут вже неодноразово затримували цигаркових контрабандистів. Не зупиняє порушників навіть огороджувальний паркан. Подолати даний загороджувальний паркан контрабандисти намагаються або шляхом накладання якогось важкого предмету на сам забор, щоб його можна було прикласти і до землі, і потім його подолати, або ж навпаки підняти, щоб проскочити внизу. І вже далі ті тютюнові вироби, які скотили донизу, вони їх забирають і переміщають на сусідню сторону. Ну, часто вже з того боку їх хтось зустрічає, хто забирає ці тютюнові вироби, і вони тікають назад. Та відповідальність для контрабандистів передбачена лише адміністративна. Тим часом при кордонному відділенні ділове досі не можуть оговтатись після трагедії, що сталася у ніч на 16 листопада. Під час виконання службових обов'язків загинув майор прикордонної служби Вадим Березенський. У нього посада була начальник відділу прикордонної служби ділове, яку він приймав і знаходився в підрозділі тільки другу добу. Непочатківець, тобто досвід служби мав досить великий. Чорна стрічка майорії разом з прапорами біля знаку з назвою прикордонного відділення горить лампадка. Військовослужбовці розповідають, того вечора румунські колеги повідомили про затримання осіб, які намагались перенести через кордон цигарки. Українські військовослужбовці відразу виїхали на обстеження прикордонної смуги. Їм також вдалося затримати одного порушника. Він якраз намагався повернутися назад, саме долав загороджувальний паркан у той момент, коли його затримали українські прикордонники. Дана особа була у мокрому гідрокостюмі. Крім того, в подальшому під час його опитування та візуального огляду було з'ясовано, що при ньому знаходяться кошти, і в подальшому перерахунку з'ясувалося, що це досить велика сума коштів. Вже під час опитування затриманого під'їхав його спільник на автівці. Він з погрозами намагався змусити прикордонників відпустити свого товариша. Та не отримавши результату, наїхав на одного з військовослужбовців автівкою. Він спочатку спробував домовитись, щоб його товариша відпустили. Там пропонував різні якісь умови, але коли зрозумів, що це неможливо і з прикордонниками домовитись йому не вдасться, він вдався до ось таких от до такого злочину, в результаті чого, що призвело до смерті військовослужбовця. Все відбувалось прямо на узбіччі траси Мокачево-Рогатин у центрі села. Поруч будинка, відразу навпроти того місця, де відбулося затримання, місцева кав'ярня. То на дворі стріляли. Ну, а відтак ми пішли, дуже багато людей це пошкодило. І ми пішли вже, і, ну, не боялися, бо виділи, що народу багато, і міліції, і воєнні машини, все, і люди позбігалися. Ну і постояли, та що, прийшла скора, поклали його у скору, ну така, що десь спасають, везуть його до лікарні. Щоб урятувати прикордонника, лікарі робили все, що могли, однак травми виявились несумісними з життям. Через два дні військовослужбовець помер. Тим часом винуватець трагедії сам здався поліції, йому вже обрали міру запобіжного заходу – тримання під вартою на 2 місяці. Я себе руку діди їхав, і все втік, не сказали, стріляли в мене. Я себе руку, життя втік. У своїх діях 34-річний водій розкаявся. Чи буде захист оскаржувати рішення суду, поки невідомо. Без коментарів. Чому? Наразі нема коментарів. Будете чи не будете оскаржувати? До побачення. Згідно санкції статті, чоловік може опинитись за ґратами від 9 до 15 років або ж довічно.
Власне, на камеру жителі Ділового зізнаються. Винуватець трагедії – місцевий авторитет, який вже давно займається контрабандою. Самостійно він не переносив товар через кордон, а наймав для цього тренованих хлопців. До слова, траплялися випадки. Щоправда, багато років тому, коли порушники кордону, не розрахувавши свої сили, тонули. Відтепер персонал відомства може застосовувати і вогнепальну зброю у межах чинного законодавства, згідно наказу номером 200. Прикордонні наряди в основному використовували спецзасоби та зброї травматичної дії. Це пов'язано з специфікою ділянки, близькість населеного пункту та суміжної держави. Значить, після даної події, значить, ми прикордонні наряди всі озброюються вогнепальною зброєю, яка в подібних випадках буде застосовуватися супроти порушників державного кордону. Вадима Березенського поховали у понеділок 19 листопада на Хмельниччині у місті Ізяслав на його малій батьківщині. Йому присвоїли звання підполковник посмертно. Також загиблого начальника прикордонного відділу Ділове президент Петро Порошенко представив до державної нагороди та дав доручення вирішити питання забезпечення родини квартирою та забезпечити матеріальною підтримкою. У Вадима Березенського залишилась дружина та двоє дітей – 10-річний хлопчик та 1-річна дівчинка. Ну, а Закарпатський коледж мистецтв імені Адальберта Ерделі планували перевести на фінансування з обласного бюджету. Це ставило під ризик майбутнє його повноцінне існування та весь цикл підготовки молодих закарпатських митців. Цього року державне фінансування зберегти вдалося. Це передбачено в допрацьованому проєкті державного бюджету на 2019 рік. В цих майстернях коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі порожньо, мабуть, буває лише у свята. Тут гончарять, ліплять та малюють. Студентка першого курсу Ангеліна розповідає, обрала для себе саме цей навчальний заклад, адже творчість завжди була їй до душі. А тут, переконана, свої вміння зможе вдосконалювати. Я поступила саме сюди, тому що мені це подобається, це моє хобі, я цим давно займаюся. Зараз ми робимо, я на профмайстерності, ми робимо плиточки різні, ми ліпимо. Також у нас є скульптура, де ми ліпимо вази, різні геометричні фігури. На майбутнє такі плани, що я хочу після коледжу, звісно, поступати в академію, отримати більш такі, шліфувати свою роботу, свої навички, свої вміння. Практичні заняття студентам найбільше до вподоби. Вони залюбки виконують завдання, які отримують від викладачів. У нас є кілька таких цікавих занять, де безпосередньо діти вчаться, от як ви бачите, гончарити, ліпити вручну, займаються малою пластикою форм, гіпсомодельною справою, і таке інше, все, що стосується кераміки, керамічного виробництва як такового. А ось тут студенти вчаться з дерева створювати цікаві вироби. У майстерні є всі необхідні для цього інструменти та навіть верстати. Фактично все можна робити в такій майстерні. Я не можу говорити, що можна робити якісь великі столярні роботи. Тобто декоративно якісь речі можна робити абсолютно. Там дерев'яний посуд, різьбу по дереву, навіть великі якісь роботи. То, що може вмістити ця майстерня і що можуть дозволити габарити. Дипломні роботи випускників закладу прикрашають стіни коридорів, а також зберігаються у музеї коледжу. Це і макети комплексів для відпочинку, оригінальні сувеніри з дерева та металу та інше. Спершу ці роботи студенти проектували, а вже згодом у майстернях працювали з реальним матеріалом. Основними їхніми навчальними дисциплінами є проєктування і профмайстерність. Дипломні роботи вони захищають саме за своїм фахом. Зараз в коледжі вчаться понад 2,5 сотні студентів. Усі вони захотіли своє життя пов'язати з творчістю та мистецтвом. Вступ у коледж мистецтв відбувається на базі 9 класу. Це саме той вік учнів, коли учні закінчують художні школи, коли вони творчо працюють. Надзвичайно підготовлені діти поступають до нас, вони готуються на підготовчих курсах, які вже діють з 1 листопада, де їх учать основам рисунку, основам живопису і саме готують до вступних іспитів. Та окрім студентів коледжу, майстерні та приміщення використовують і студенти Академії мистецтв. Більшість з них – це колишні випускники саме цього закладу. Найбільш інтенсивна робота триває, коли йде підготовка до дипломної роботи. Кузня працює, працюють керамічні майстерні, дерев'яні майстерні працюють. А ось це вже інший заклад – Закарпатська академія мистецтв. Тут вчаться більше 300 студентів. Євген вже незабаром стане магістром та спершу навчався в коледжі імені Адальберта Ерделі. Після закінчення коледжу у 2016 році я поступив на перший скорочений
курс бакалавру Закарпатської академії мистецтв, після чого отримав диплом бакалавру і поступив вже на 5-й курс живопису магістра. Ти закінчуєш коледж і ти відчуваєш, що ти хочеш надалі цим займатися, відчуваєш, що ти хочеш, щоб твоє життя було пов'язано з цим, йдеш і далі працюєш, шукаєш можливості. В коледжі хлопець навчився художній обробці дерева, а вже тут для себе вирішив – малювати подобається більше. Композиція на тему «Сон» – це завжди досить така сучасна, актуальна. Це ми бачимо багатьох художників, але кожен по-своєму вирішує. Вона лежить, їй щось сниться гарне, те, що вона деколи мріє про це, і це завжди так лірично. Продовжити своє навчання в академії також вирішила випускниця коледжу мистецтв Сімона. Оскільки ми закінчили коледж, то ми одразу, от наша група поступила на перший скорочений курс в академії. Вирішила продовжити, тому що всі, напевно, бачать себе надалі в цьому нашому ремеслі. Про коледж можу сказати з впевненістю, що він нам дав базові знання. За словами ректора Закарпатської академії мистецтв, процес розвитку художньої освіти на Закарпатті був досить складним. Її започаткували ще Дальберт Арделі та Йосип Букшай. У 1946 році Арделі очолив Ужгородське художнє промислове училище, яке нині стало коледжем. Вже у 2000-х роках в Ужгороді відкрили художній інститут, який згодом став академією, в складі якого було збережено і коледж мистецтв як внутрішню структурну одиницю. Тож коледж та академія тісно пов'язані. Однак, як виявилось, нещодавно фінансування двох закладів коледжу та академії держава хоче розділити. Зокрема, фінансування коледжу перекласти на плечі обласного бюджету, а фінансування академії залишити за державою. Міністерство освіти повідомило нас, що воно вже не зможе після нового року, після 1 січня 2019 року, не зможе фінансувати наш коледж імені Арделі, коледж мистецтв імені Арделі. Наш коледж не є окремим якимось утворенням, яке можна від'єднати від академії. У нас спільні майстерні, скульптурні майстерні, спільні майстерні з художньої обробки металу, кузня, спільні керамічні майстерні, деревообробні майстерні. Якщо лишити коледж без майстерень, то нема коледжу. Його потрібно закрити. Якщо лишити академію без майстерень, тоді нема академії. За словами педагогів, ці два заклади поєднує спільна історія, отже розділяти їх аж ніяк не можна. Адже це ставить під ризик майбутнє повноцінне існування Академії мистецтв та весь цикл підготовки молодих закарпатських митців. Вже вдалося включити в проєкт майбутнього рішення Верховної Ради наше питання завдяки діяльності депутатів Верховної Ради Василя Васильовича Петьовки, Роберта Івановича Горвата і Валерія Валерійовича Лунчика, наше питання вже включено. Створити можливості для талановитої молоді отримати художню освіту, права якої колись почав займатися корифей Закарпатської художньої школи Адальберт Арделі. Нині її зберегти – справа честі для кожного закарпатця, вважає керівник Академії мистецтв. Думаємо, що питання Закарпатської художньої школи, яка є таким феноменом, який визнаний в різних державах, в Чехословацькій республіці до війни, під час війни в Угорщині, після війни Радянським Союзом, після розпаду Радянського Союзу Закарпатська художня школа як особливий феномен була визнана Україною, то не можна це перекидувати лише на що це проблема однієї області. Таким чином, повноцінна робота академії та коледжу, їх спільна матеріально-технічна база та цикл підготовки фахівців будуть збережені. За доопрацьований документ вже проголосувала Верховна Рада. Коли в дім стукає біда, важливо не втратити надії та віри, що все минеться. Це важко. Коли страшна хвороба може забрати власну дитину, це важче в 100 разів. Ти маєш бути сильним за двох, але навіть діти, приздавалося б, свої невимушеності вміють бути сильнішими за багатьох дорослих. Історія маленької дівчинки Наталочки з Ужгорода, яка знайшла в собі сили третину життя боротися за нього, нікого не залишить байдужим. Наступна історія, сподіваюся, стане мотиватором для тих, хто готовий опустити руки і в простіших ситуаціях. Не здавайтеся, все буде добре. Тетяна Леге задалі. Подивіться, які ці оченята. Вони не заслуговують на щастя. На відео весела та життєрадісна дівчинка Наталочка, яка мріє стати співачкою. Ми здаємося, ми красиві, красички. Ми здаємося.
А ще якихось 2 роки тому 4-річна дівчинка зіштовхнулася із важким випробуванням – раком крові. Тоді цей діагноз лікарів став справжнім викликом для родини. Важко. Ну, це, напевно, ніхто не зрозуміє, лише ті, хто, як кажуть, разом з нами в одній лодці, ті мамочки, батьки, сім'ї, які, ті сім'ї, які постукала біда, лише вони можуть зрозуміти, як це. Ну, земля з-під ніг, як то кажуть, входить. У важкий період сестричці допомагав її братик Петрик. Цілував. Відвідував, можливо, завжди, так? Так. Да. Я їхав до неї. Був в лікарні, коли вона плакала, їй це, я її заспокоював. На лікування у Відні знадобилося 80 тисяч євро, а в родини таких коштів не було. На допомогу приходили всі небайдужі. В рамках проведення акції пропоную вам замість придбання квітів на 1 вересня, День знань, передати ці кошти онкохворій дівчинці Наталочці Кириканець з міста Ужгорода, яка перебуває на лікуванні у Відні. Зрештою, кошти зібрали, і це була перша перемога. Надія на одужання. Після півторарічного лікування 2 місяці тому Наталочка прийняла останню дозу хіміотерапії. Може, на нас іти, я ще не больно мені. Не больно тобі, коли ходимо на аналіз. У нас залишилося 5 років діагностики і реабілітація. Надіятися і не теряти надію. Надія – це саме основне. Бути позитивно настроєним. Онкологія за кордоном, до речі, до неї взагалі не ставиться як до вироку. Це просто діагноз, який лікується і виліковується. А сьогодні вона щаслива на сцені поруч із улюбленою співачкою Маріаною Сухоловою. Це благодійний концерт, де збирають гроші для діток з онкологією. Насправді це має бути нормою для всіх сучасних людей, наглядаючи на ті новини, інколи, які нам подають в інтернеті або телебачити. Глядачі допомогли чи могли, важлива кожна копійка. Треба займатися як по можливості, як людина по можливості, скільки може допомогти. От, але це має йти від серця. Дуже добре, що організовуються такі акції. Я думаю, що у будь-які часи, навіть у дуже благополучному суспільстві, це завжди потрібно. Треба, і тому треба віддати належне людям, які цим займаються, бо це потребує зусиль великих. Думаю, що це теж потрібно для дітей особливо. Головною ініціаторкою благодійного концерту стала сама співачка. Каже, навіть не очікувала, що збере аншлаг. Я дякую всім, хто завітав на цей концерт, благодійний. І хочеться вірити в те, що ті кошти, які будуть сьогодні зібрані, допоможуть дітям, які проходять хіміотерапію. Сьогодні питання благодійності актуальне, як ніколи. Дітей, які потребують допомоги, вистачає. Піснями та хорошим настроєм вдалося зібрати 50 тисяч гривень. Кошти, які будуть сьогодні зібрані з сьогоднішнього вечора, будуть перераховані на нашу громадську організацію. З нашої громадської організації ми будемо відправляти онкологічну лікарню міста Мукачево. Можна подолати навіть рак, довела маленька Наталочка. Вона є справжнім прикладом, що в боротьбі за життя можливо стати переможцем. Конкурс краси в хості так само став благодійним. Найкрасивіші студентки, які навчаються в місті, взяли участь у конкурсі краси міст студентства 2018. Хто став фавориткою зіркового журі, як проходив конкурс про молодість і красу на сам кінець, Вікторія Василинець.
Справжня феєрія краси панувала у Хусті. 15 красунь, студенток із різних навчальних закладів випробовували власні сили у боротьбі за головну корону та титул найвродливішої розумниці. Тут відбувся фінал конкурсу «Міс студентство 2018», а стартував він зі знайомства із журі та й самими учасницями. Кастинг відбувся майже місяць тому. У дівчат була нагода добре відпрацювати виходи. Готувалися до фіналу не самі, ціла команда фахівців та тренерів працювала над перевтіленням конкурсанток. Взагалі дуже важко спочатку, коли ти йдеш на кастинг, і ти просто боїшся, чи ти пройдеш, чи ні. Цілий місяць дуже було важко. Багатьом учасницям було важко, просто дефіле. Очікувані увесь цей час перебували не лише дівчата, а й їхні батьки. За лаштунками вони ділилися з М-студіо своїми переживаннями та враженнями. Переживаємо, звісно, великі емоції. Я переживаюся, як кожна мама за свою дочку. Вона дуже хотіла і дуже мріяла про це. Прекрасний проєкт, такий сучасний. Я думаю, це для дівчат великий такий плюс в житті. Присутні кажуть, їхні очікування усі виправдались. Краса, естетика, вона може бути як внутрішня, краса духу, так само може бути і в фізичному плані, красиве тіло і тому подібне. Ми дуже раді приєднатися до такого заходу. Під час конкурсу дівчата спочатку проявляли свої інтелектуальні здібності, відтак дефілювали у стильному одязі, шубах та вечірніх сукнях від партнерів заходу. Між конкурсантками провели аукціон, на якому з молотка продавали охочим цікаві та унікальні речі. До слова, усі виручені кошти від продажу, а також ті, які зібрали від проведення конкурсу, а загалом це 30 тисяч гривень, пішли на благодійність. Зокрема, на лікування 10-річного хустянина Богдана Фляшко. Хлопчик бореться зі страшною недугою, пухлиною головного мозку. Найголовніше для нас було зробити добро для когось. Хотіло би, знаєте, відзначити ту красу, красу нашої української жінки, дівчини, яка в майбутньому буде матір'ю, яка буде дарувати ту любов майбутнім поколінням, тому у нас самі найкращі дівчата в світі. Власне, оцінювало конкурсанта компетентне журі. Виступи зірок стали яскравим доповненням до благодійної краси. Світуть гаї, світе усе село. Чому ж любов так довго не світе? Спеціальний гість заходу та безпосередньо голова журі Наталія Ворона, українська модель у минулому та титулована красуня. Конкурс завжди мотивують і членів журі, і учасників, тому що вони стремились совершенствувати. І ми говорили неоднократно, що це прежде всего преодоление себя. Красота, вона просто божественно має силу. І для того, щоб це підчеркнути, потрібно обов'язково бачити, як дівчатки себе ведуть по відношенню друг до другу, як вони комуніцірують, наскільки вони наповнені. Какие у них перспективы в жизни, потому что это, ну, на самом деле видимые вещи, видимое состояние. Изначально я понимала, что есть явная тройка лидеров, изначально еще с кастинга, которые, в принципе, в которой я не ошиблась. Зрештою, кожен із членів журі обрав фаворитку, тому визначити переможницю стало для них таки найважчим завданням. Я не знаю, як можна, за якими критеріями можна це оцінювати і як можна когось виділити, коли ці дівчата молоді, красиві, вони, в них очі горять і палають, і сказати комусь, що ти, може, гірша за когось, і це буде неправда. Тому що, ну, насправді всі дівчата, вони старалися. Це був конкурс, і саме в цю хвилину, саме в цю годину, хто як зібрався, то як себе показав, так і були результати. Не всі красуні, насправді. Однак, за правилами конкурсу краси обрати переможницю було необхідно, і нею стала 16-річна представниця Закарпатського лісотехнічного коледжу. Я взагалі не очікувала такого, мені дуже приємно, як просто емоції зашкалюють. Дуже щасливо. Я думаю, що участь в таких конкурсах допомагає бути, ну, більш впевненою в собі. Я стала більш впевнена в собі і бажаю іншим дівчатам, щоб брали участь в таких кастингах, бо це справді дійсно дуже корисно. Валерія стала не лише володаркою титулу найвродливішої студентки, її дісталася також головна корона та відповідний диплом. Вона отримала ще й цінні подарунки від організаторів конкурсу, партнерів та спонсорів. У нас був кастинг, що ця дівчина прийшла
самою останньою. У нас було 35 дівчат, ще 36, я вже не пам'ятаю. Вона прийшла і каже: а я ще можу взяти участь у касних? Це в Закарпатті кажуть, совпадення, чесне слово, я в захваті. Яке в неї гарне, розкішне волосся, вона така розумнича, красуня. І, напевно, так Господь благословив, що вона підготувалася добре. Тому що, дивлячись на дівчат 3 тижні тому, які вони сьогодні, це зовсім інші дівчата. Також серед конкурсанток журі обрало першу віце-місце Андріана Буртен, медичний коледж Монада, вона стала і міс фітнес, а також визначено другу віце-міс, це Вероніка Кузеця, лісотехнічний коледж. Всі дівчинки прекрасні, талантливі, красиві, тому жалко, що не можна всім роздати перші місця. Я довольна результатом. Настільки яркі, настільки незабуваємі емоції. Я думаю, что не только у меня, а у всех присутствующих. То, что этот вечер и сам конкурс, подготовка к конкурсу никогда не забудут девочки, конкурсантки, их родители, организаторы, візажисти, журналісти і всі-всі-всі, хто був к этому причастен. Міс глядацьких симпатій стала Юлія Орос, Закарпатський базовий державний коледж. А титул міс фото розділили між собою дві красуні – Яна Бородач, Закарпатський медичний коледж, та Раміна Бокоч, Монада. Вони також не пішли із конкурсу з пустими руками. Нагороди та численні призи, сертифікати знайшли свою володарку. Тож робімо добрі справи, кажуть, вони повертаються з турицею. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Слідкуйте за випусками новин на М-студіо. Шукайте нас у мережах кабельних операторів та цифрового мовлення на сайті mstudio.net.ua та в соцмережах. Побачимось.